У другому відділенні чемпіонату області на поміст виходять юнаки. До свого виступу готується і Олексій. Хлопець представляє Кам'янко-Дніпровське відділення важкої атлетики. Головна ціль – пройти відбір на чемпіонат України. Та через незручність нового снаряду перемогти не вдається. Раніше, виходить, це останні двоє соревновання, то, що були, на цьому новому грифі, ну, реально неудобно. А раніше стояла стара двадцятка, ну, на ньому дуже удобно було. Я взагалі хотів піднімати 65-80, ну, і за грифа у мене не вийшло. Как бы три подхода из шести только подошел и все. Вихованці з Дюшор імені Леоніда Жаботинського Артему на цьому турнірі вдалося встановити власний рекорд. 13-річний юнак цілий місяць готувався до цих змагань. Каже, складно адаптуватися після хвороби. Та наполегливі тренування принесли бажаний результат. Сьогодні я зробив всі 6 підходів, вдалося вирвати 48, толкнути 54. Я виграв чоловіка на 1 кілограм всього лиш. Мене це радує. Готувався дуже довго, я 60 взагалі ніколи не толкав. Це мої рекорди вже. Готувався я місяць. Перед цим я місяць проболів. Мені було дуже тяжело встановитися. На чемпіонаті області були представлені усі районні відділення важкої атлетики. Це радує організаторів. Попри те, що відсутні лідери юніорської збірної, на турнірі змагалися понад 70 атлетів. Із них керівники і тренери обласної федерації сформують команду для участі у чемпіонаті України. Эти соревнования идут отборочные на чемпионат Украины среди юниоров, который состоится в конце марта в городе Запорожье. Вот. И мы надеемся там выставить очень хорошую, сильную команду, чтобы дома не занять все первые места. На чемпіонаті області Олексій та Артем показали гідний результат. У хлопців є всі шанси потрапити до збірної для участі у чемпіонаті України. Цей турнір відбудеться наприкінці березня. Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, ТВ5.